над вами зібралися не просто на майстер-клас, а на акцію, яка називається «Стогін пам'яті». Пам'ятаєте всі історію про те, що захисники України, вони мали безпечно вийти і залишити Донецьк, але під Іловайськом вони потрапили до, більшість військових потрапила до полону. Вони вели перемовини із стороною агресора про те, щоб безпечно дати коридор і вивести частину військ України в безпечно, у безпечне місце. Але, на жаль, 29 серпня керівництво РФ воно видало наказ про те, щоб військових України було заради стріляти. І тому в пам'ять про цю дату і про те, що загинуло дуже багато захисників, для того, щоб ми з вами тут могли сидіти і проводити різні активності, ходити насолоджуватися заходами, знову ж таки, могли спілкуватися, могли обійняти своїх рідних і близьких людей. В пам'ять про цей день ми створюємо ось таку квітку пам'яті, яка називається «Соня пам'яті». В принципі, якщо ми кажемо про набуття якихось навичок, нам для цього абсолютно нічого не потрібно, маю на увазі, крім того, що ми з вами всі робили в школі, це вміння вирізати, творчо підходити і намагатися впливати це в життя. У нас сьогодні проходить акція «Соня пам'яті». Це пов'язано з подіями Іловайського котла. Я думаю, ви знаєте, що це події. 14-го року. Чи бажаєте ви долучитись до акції? Ми вам просто одягнемо сонячники, зробимо з вами фото. Соняхи можна собі залишити. Так, давайте я буду спочатку. Його бажано наносити зліва, з боку серця.